Майбутнє України у Північно-Атлантичному оборонному альянсі, і це не підлягає обговоренню. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. І підкреслив, що Захід прагне продовжувати посилювати санкції, послаблюючи оборонно-промислову базу Росії, послаблюючи її здатність виробляти передові технології. А продовження війни коштуватиме їй дуже дорого. І також Саліван додав, що водночас США та члени Альянсу мають намір забезпечити Україні необхідну підтримку протягом усього часу, який знадобиться для перемоги.